Ефір триває. Я Альвіна Сидбулаєва. У найближчі години говоритимо наживо про найцікавіші і найактуальніші події, які відбуваються в нашій країні. Залишайтеся з нами, нам є про що розповісти. Троє нардепів зі «Слуги народу» готові свідчити про хабарі. Спецпрокурор назвав прізвища. Ні капітуляції. В столиці пікет проти відведення військ. В Україні нова купюра. Від сьогодні можна розрахуватись 1000-гривневою банкнотою. І вітаю всіх, хто долучився до прямого ефіру. І вже я рада представити наших гостей. Іван Лозовий, голова правління «Рух боротьби з корупцією». Вітаю вас. Добрий вечір. І Володимир Менько, політичний експерт. Доброго вечора. Добрий вечір. Ось троє народних депутатів від фракції «Слуга народу» свідчитимуть про хабарництво. Про це в ефірі «1+1» повідомив керівник спеціалізованої антикорупційної прокуратури Назар Холодницький. Давайте послухаємо, що він сказав. В мене вже є, на прийом записалось декілька осіб, які виявили бажання бути допитаними у цьому провадженні. Нардепи? Нардепи. Слуги? Слуги, це, я скажу, перша, хто звернулася, це КДКП. Перша, хто яке КДКП? Воно вже... Перша, хто звернулася, це Ольга Василевська. Це вона її сама, на жаль, повідомила сама в Фейсбуці, тому це не є таємниця. Враховуючи, що Ольга Василевська сама написала про те, що вона сама перша звернулася, я це оприлюднив, хто інші, це все інше таємниця слідства. Воно буде оприлюднено після завершення слідства. Так має бути, так вимагає закон. А ось народна депутатка Ольга Василевська-Смаглюк в ефірі АТР повідомила, що розповідатиме слідчим. Назар Іванович все пояснив. Я перше до нього звернулася, тому що мене обурили підозри стосовно мене особисто. Тому я вирішила першою звернутися в правоохоронні органи, щоб зняти з себе будь-які підозри, якщо такі є. А що стосується інших колег, то я не можу говорити за інших, звикла відповідати лише за себе. І ось ми почули і депутатку, і Назара Холодницького. Як гадаєте, цей поліграф як вплине на ситуацію в Україні і взагалі на роботу депутатів? Ну, це взагалі-то піар, і багато представників «Слуга народу», партії «Слуга народу» визнають, що це піар. Тому що в цивілізованих країнах докази на підставі поліграфічного випробування можуть братися до уваги, але вони досить такі, я би сказав, нестійкі. Це не є абсолютний якийсь доказ зовсім. Це перше. Друге, головне не самі поліграфічні оці випробування, але факт, що досить скоро після формування монобільшості в Верховній Раді вона починає фактично показувати тріщини. Те, що публічно вже говорять про групу аж 11 народних депутатів, які буцімто були замішані в корупції так рано, і навіть називаються конкретні суми, за якісь підписи чи голосування $30 тисяч одному депутату, це дуже погана ознака для теперішньої влади. І як гадаєте, чому саме вони вирішили зробити це, так скажімо, шоу з цією поліграфією? Це я погоджуюся абсолютно з колегою, що це гарний такий піар-хід. Ось, і ось головна причина, чому вони погодились це робити, тому що вони розуміли, що вони запросять поліграфологів, там приватних, яким в принципі заплатять гроші, і пан Дубінський це не скриває це, і інші «Слуги народу», що поліграфологи працювали за винагороду. Ось тому це був не поліграф, а піар-поліграф. І ось, наприклад, під час проведення поліграфу щодо пана Дубінського, датчик, єдиний датчик, був зафіксований тільки у нього на пальці. Він фіксував пульс. Але поліграф має фіксувати ще багато інших речей. Міміку, рухи, дихання, верхнє дихання, нижнє дихання і таке інше. Цих датчиків не було. Тобто пан Дубінський наперед знав, що він пройде цей поліграф, і тому був спокійний під час цієї процедури, і пульс його, єдине, що фіксувалося, був нормальний. Ось тому він прийшов, він одразу повідомив про це. Ось і вчора, наприклад, Назар Холодницький казав, що якщо хочете проходити поліграфи, то welcome to НАБУ. Там у них є поліграф. І, розумієте, там інша історія. І є фахівці, які можуть... Фахівці, які несуть відповідальність за законом.
І от ті, там уже один датчик на палець просто не вирішить питання. не вирішить питання. Там треба вже робити так, як це потрібно. Про що наголошували багато поліграфологів на різних телеканалах. Ось тому я думаю, що ця історія до поліграфа вона ще повернеться, адже кримінальне провадження є по цим фактам, які зринули в пресі щодо отримання там, мовляв, неправомірної вигоди щодо деяких законопроєктів. Потім сьогодні виринула інформація щодо отримання сірої зарплати депутатами від фракції «Слуги народу». Це також на основі цієї інформації НАБУ мають відкрити провадження. А ось українці стали більше довіряти президентові, уряду і парламенту. Принаймні, так стверджують в соціологічній групі «Рейтинг». Там порівняли рівень довіри до інституції у березні і зараз. Згідно дослідженню соціологічної групи «Рейтинг», Верховній Раді України довіряють 44% українців, 38% не мають довіри до парламенту, 18% опитуваних було важко відповісти. Кабінету міністрів довіряє 45%, не довіряє 35% респондентів, не змогли відповісти 20% опитуваних. Президенту України довіряють 66% опитуваних, 21% респондентів Володимиру Зеленському не довіряють, 13% було важко відповісти на це питання. Пане Іване, як гадаєте, ось ця ситуація з поліграфом, з тестами, які відбуваються протягом останніх 2 днів, як воно вплине на рейтинг президента? Ну, по-перше, я думаю, це, наскільки я розумію, цей рейтинг, це опитування від служби рейтингу було проведено раніше, а не вчора чи позавчора. Тому це показує старші результати. Взагалі-то я, знаєте, цинік, я сприймаю цей останній рейтинг як намагання нівелювати попередні опитування, які вийшли від КМІСу, Київського міжнародного інституту соціології, які показали, що рейтинг президента впав на 7%. То, як я розумію, люди, на жаль, у нас працюють, тому що в владних кабінетах, вони могли спокійно подзвонити, це чисто гіпотеза, звісно річ, подзвонити керівництву соцопитувальної служби рейтингу і сказати, а давайте від вас опитування трошки краще. Так, на жаль, робиться політика. Вони, розумієте, пані Івано, вони порівнювали це з березнем. Так, але показують все одно вищий рейтинг 66%, ніж було в КМІСу. Справа в тому, що я не бачив нічого, особливо за останні дні навпаки, я бачив тільки події, які могли вплинути негативно на рейтинг влади. А поліграфія вплине негативно на рейтинг президента? Ну так як вона робиться, ці результати, звісно, річ, що ні, бо через ці поліграфічні фактично випробування проходить тільки інформація про скандали, корупцію, хабарі і так далі. Це не йде на користь президента, звісно річ, бо це його партія «Слуга народу». Як ви гадаєте, наскільки довго буде триматися такий рейтинг президента і що може вплинути? Він може піднятися, може якісь там події статися, а може навпаки? Оця група «Рейтинг», я пригадую, в передвиборчу кампанію президентську, вона давала Юлії Тимошенко, стабільно давала 2-е місце і проходження в 2-й тур. Але не склалося, як бачимо, і тому ми зараз дивимося на ці дані групи «Рейтинг». Я погоджуюсь, що, в принципі, в пана Зеленського ще досить високий рейтинг. Да? Останнім часом, звісно, що він похитнувся, і це нормально, тому що він був взагалі там захмарний, знаєте, а тут уже пройшло кілька місяців їхньої влади. Епоха бідності не завершується, війну на Донбасі не припиняють, як вони обіцяли дуже легко припинити. Головне просто перестати стріляти. Перестали ми стріляти влітку, а в наш бік продовжували стріляти. Тому люди мало-помалу вже, скажімо, розуміють, розчаровуються дещо в президентові Зеленського, тоді вони дуже зачарувалися в нього масово, повально. Зараз найбільш таки вже є перші когорти, які розчаровуються. Але, в принципі, триматиметься ще рейтинг досить високий, мабуть, досить довго. Можливо, президент Зеленський гратиме в таку гру «Цар хороший, бояри плохі». Да? Ось дивіться, зараз ці корупційні скандали з його депутатами, але він може, скажімо, викрутити цю ситуацію ще й на свою користь. Да? Десь, бачите, «Слуги народу» є 11 хабарників, ймовірно. В понеділок буде зібрання
їхньої фракції. Я думаю, що там буде і президент, він їх відчитає, він їх там, скажімо, погудить і, можливо, народ сприйме це як позитив від президента. Але, знову ж таки, це треба пояснювати, що це єдина команда, що президент може грати по-своєму, його політтехнологи по-своєму, але це єдина команда, і президент Зеленський точно несе відповідальність за цих своїх слуг народу, які пройшли Верховну Раду, тому що він формував список, остаточно затверджував. Після праймеріз у них було постпраймеріз, де вони деякі перестановки робили там. Тому все, що відбувається... Де Зеленський сам особисто приймав участь. І особисто, звичайно, приймав участь. Все, що відбувається у владі, українці мають розуміти, що за це все відповідає Зеленський. І ніяка гра в гарного царя і поганих бояр не повинна проходити зараз. Абсолютно. Треба не забувати, що пройшли до Верховної Ради від партії «Слуга народу» дуже багато абсолютно невідомих людей. Фотограф якийсь, може хтось інший. І їх обирали люди виключно покладаючись на прізвище Зеленський, ім'я Володимир. Його відповідальність, тут я повністю згоден. І поговоримо щодо оновлення, які відбуваються сьогодні в Україні. Банкомати у 1000 гривень від сьогодні введення в обіг. Заступник голови Нацбанку Сергій Холод розповів, у чому перевага нової банкноти. Причина перша – зручність. Великі стоси банкнот незручно носити в гаманці. 1000 гривень заміщує в обігу частину банкнот номіналом 100, 200 і 500 гривень. Це зменшить середню кількість банкнот, які доводиться носити з собою. І спростить розрахунки та заощадження. Причина друга – економічна доцільність. Доходи українців зростають, змінюються ціни. І як за теоретичними дослідженнями, так і за практичним досвідом для забезпечення нормального грошового обігу в Україні потрібні банкноти вищого номіналу. До зручності 1000 гривень, як ви ставитеся до... Це дуже розсмішила ця фраза пана шановного заступника голови Нацбанку про великі стоси банкнотів, що ми носимо. На жаль, українці доволі бідні, треба цього не забувати. Це він не згадував, але це неправильно, пан Холод, що причина, чому вводиться нова банкнота, це інфляція. Інфляційні процеси були, є і будуть в Україні, допоки в нас продовжується корупція і беззаконня. І можемо очікувати, колись побачимо ще 2000, найде Боже, 5000 банкнотів гривневих. Це погана ознака. А як ви ставитеся? В принципі, тут я так нейтрально ставлюсь до цієї події. Вводиться 1000 гривнева купюра. Зараз мені на розум прийшло висловлювання пана Мілованова на брифінгу, що на 1000 гривень наступного року будемо купувати більше. Зможемо купувати більше, ніж зараз. Він мав на увазі зміцнення курсу гривні. І якби з одного боку це позитив, але розумієте, тут заховані такі підводні камені, що якщо ми будемо купувати більше, то якого саме товару? І міцна гривня, вона сприяє імпортерам, імпорту товарів, а не експорту. І очевидно, що ми будемо купувати більше імпортних товарів, тим самим український виробник, скажімо, більш страждатиме. Хіба що вони можуть на наступний рік запланувати якісь протекціоністські заходи щодо українських виробників, але мені це, я думаю, що цього не станеться, тому що їм зразу ай-яй-яй з боку міжнародних фінансових інституцій, там і наших міжнародних партнерів і таке інше. Тобто на 1000 гривень будемо купувати більше, вони будуть це стимулювати. Я думаю, що все економічне зростання, таке базове економічне зростання на наступний рік, яке закладається цією владою, воно якраз і має на меті збільшення купівельної здатності українських громадян. Ось на цьому, але ж, знову ж таки, наголошую, купувати ми будемо, на жаль, не наші товари. Щодо ви гривні казали, давайте послухаємо, що вважають українці щодо стабільності. Дивимося графіку. Згідно результатів опитування соціологічної групи «Рейтинг», 30% респондентів вважають, що за останній рік ситуація зі стабільністю курсу гривні покращилась. 35% говорять, що вона не змінилась. Та 20% певні, ситуація з курсом національної валюти погіршилась. На вашу думку, які зміни відбулися з курсом, з гривнею? Наскільки вона стабільна? Те, що я відчуваю в бізнесовому середовищі, навіть в Києві і поза межами, це певний оптимізм внаслідок виборів. Українці хочуть жити краще. І вони, я би сказав, дещо наївно очікують, що
десь зовсім не за горами ми заживемо, скажімо, як в Польщі, як в Європі і так далі, станемо більш не такими бідними. А це відображається на певному пожвавленні, я би сказав, бізнесового підприємницького середовища, особливо на підставі того, що було сказано президентом Зеленським як кандидатом в президенти, і вже після його обрання. Перестановки, нові обличчя появилися. Дуже добре, з одного боку, що багато старих облич були фактично зметені з політичної арени і навіть зникли. Але я вважаю, що ця надія є досить наївною і не виправдовується. Але це означає, що курс поки що через це стабільний. А і також треба не забувати, в Україні давно наші чиновники з фінансового сектору, державного фінансового сектору, освоїли механізми, по яких вони можуть штучно регулювати, контролювати курс гривні до міжнародних валют. І вони це роблять далі. Як ви гадаєте, наскільки буде стабільна гривня? Ну, я думаю, що якщо триватиме? уряд поставив собі це за мету, то, в принципі, вони можуть, скажімо, досягати цієї стабільності. Міжнародні резерви України в Нацбанку цьому сприяють. Якщо курс гривні там на міжбанку буде коливатися, туди можна виходити з інтервенціями, а ці валютні резерви брати в міжнародних резервах і туди виходити, і таким чином утримувати стабільний курс гривні. Також це буде залежати від того, продовжать чи не продовжать програму з Міжнародним валютним фондом. Якщо нова програма буде підписана і кредити нам будуть гарантовані, то безумовно, що гривна матиме менше шансів, скажімо, піти вниз. І ще хочу сказати, що фінансова стабільність в Україні зараз, вона стає можливою завдяки тим реформам, які були проведені ще в 2014-2015 році на фінансовому ринку, фінансовому секторі. Тобто ми бачимо дуже ці болючі результати. Реформи, під час яких багато громадян втратили свої заощадження. Ось, але без тих реформ, можливо, і зараз не було б такої стабільної гривні. А ось президент Зеленський провів нараду з представниками уряду та фракції «Слуга народу». Про що говорили? Давайте послухаємо. Провели нараду з підготовки держбюджету 2020 до другого читання. Заслухав міністра фінансів щодо основних показників. Поставив завдання скоротити видатки держбюджету на наступний рік на утримання чиновників на 10%. Це дозволить зекономити кошти та направити їх на соціально важливі статті бюджету. Це скорочення не має торкнутися учителів та лікарів, тих, від кого залежить майбутнє України. Як ви ставитеся до такого скорочення? Чи воно відбудеться? Надзвичайно скептично, це м'яко кажучи. Справа в тому, що очікувати, що чиновники самі собі будуть скорочувати власні витрати, ну це досить несерйозне ставлення. І досвід взагалі світовий показує, навіть в розвинутих країнах, де дуже мало корупції, показує, що скорочувати державні витрати, державний чиновницький апарат надзвичайно важко. Я, наприклад, візьму приклад час перебування на посаді президента США Рональда Рейгана. Він був 2 терміни, 8 років. Людина, яка поставила собі дуже потужний президент, поставив собі завдання скоротити зростання державного втручання в життя людей, державного апарату і так далі. Дослідження після його правління показали, що йому вдалося тільки сильно уповільнити темп зростання. Уявляєте собі? А що в нас робиться, це набагато страшніше. Пане Володимире, як ви гадаєте? Чи це теж популізм, як з цим поліграфом? Це слова і це благі наміри, але якщо ми подивимося бюджет 2020, який пройшов перше читання, то там на видатки на Офіс президента України збільшено, видатки на Офіс Генерального прокурора збільшено, дуже сильно збільшено, там майже на 800 мільйонів гривень видатки на Державне бюро розслідувань, мільярд з чимось гривень збільшено видатки на всю судову систему. Тобто слова словами і гарний меседж своїм виборцям і взагалі українцям, внаслідок чого президент сподівається утримувати свій рейтинг, а насправді видатки на державний апарат, на жаль, і парадокс, тільки збільшуються. Чому парадокс? Тому що вони ж обіцяють нам зменшити розміри держави, ось наслідуючи, зокрема, і президента США Рейгана, так, лібертаріанця, і вони ж декларують, що вони лібертаріанці. Вони нам обіцяють помістити, поступово поміщати державу в смартфон,
А це в смартфон, якщо держава там буде заходити в смартфон, то вона не потребуватиме таких захмарних видатків. Тобто тут щось не в'яжеться, знаєте. А я забув, 28 мільярдів нерозподілених видатків на Раду нацбезпеки і оборони. До речі, пан президент сьогодні про це згадував, чи йому хтось там нагадував про це? І взагалі, що це таке? 28 мільярдів на РНБО і невідомо по яким статтям, на що вони будуть витрачатися. Побачимо друге читання держбюджету і подивимося, як буде відбуватися подія. А ось в Києві під будівлею обласної державної адміністрації протестували проти відведення військ. Давайте послухаємо вимоги протестуючих. Ми вимагаємо відмовитися від ідеї надати особливого статусу Донбасу. Ми вимагаємо відмовитися від ідеї амністії учасників незаконних збройних формувань, сепаратистів та інших зрадників України. Ми хочемо, щоб наша влада нас почула і зрозуміла. Цю війну можна виграти лише зброєю. Всі дипломатичні способи закінчаться тим, що Росія від них відмовляється. Як ви ставитеся до акцій, які відбуваються, ось була і ні капітуляції, і зараз, і в інших областях України? Ну, взагалі позитивно, тому що, по-перше, в будь-якому випадку я можу погоджуватися з певною позицією, може ні, але прояв громадської активності... Воно вплинуло на рішення Зеленського? Без сумніву, без сумніву. Ми ж пам'ятаємо, як була підписана так звана формула Штайнмаєра, і тоді президент Зеленський йшов повний вперед по тому, як ми скоро досягнемо мир на Донбасі і так далі. Все це було заморожено, фактично забули про формулу Штайнмаєра поки що. І правильно, бо це дуже небезпечна формула. Навіть нещодавно, здається, на днях навіть Леонід Кучма, який, я би сказав, не дуже розбирається в міжнародній політиці, який підписав, так звану сказав, формулу. що ця формула Штайнмаєра є небезпечною для України. Тобто, що взагалі робиться в державній політиці, коли громадяни виходять, навіть менші групи, більші, там один раз було начебто 10 тисяч людей, цього разу набагато менше, але це добре, люди повинні тиснути і контролювати владу, без цього не буде діла. Володимир, наскільки люди будуть так тиснути, скільки буде, чи достатньо буде сил? Тому що ми бачимо, влада може різні, скажімо так, використати впливи, так, на людей. Ну, дійсно, там піар-впливи, знаєте, впливи через телевізор, впливи через адмінресурс вони можуть робити, але, знаєте, в Україні це вже не спрацьовує. І якщо суспільству щось не подобається, то дуже, ну, знаєте, так радикально просто не сприймається суспільством, то дуже тяжко там якось вплинути. І президент, і його команда, я переконаний, дуже бояться вулиці, дуже бояться. І тому оці акції, ні капітуляції, які відбувалися, вони безумовно вплинули на них. І вони зараз дали, скажімо, по гальмам в реалізації оцієї формули Штайнмаєра. І пан Кучма, я не знаю, мабуть, ми маємо двох Кучмів. Один Кучма підписує цей папірець з формулою Штайнмаєра, інший Кучма зараз коментує, що це, як він там, що... Небезпечно? Небезпечно, так, да, що небезпечно. Тоді питання, навіщо ж було підписувати? Ну, це політика, мабуть, хочемо і там бути. А ось Росія готова сприяти виконанню Мінських угод. Слухаємо пряму мову міністра закордонних справ Росії Сергія Лаврова. Мы надеемся, что ситуацию все-таки удастся урегулировать, ситуацию на востоке Украины на основе минских договоренностей. Мы слышим регулярные подтверждения со стороны президента Зеленского о том, что он хочет это сделать. Будем надеяться, что у него получится. Мы готовы всячески содействовать выполнению этих договоренностей по линии Донецка и Луганска. Ось ми почули представника країни-агресорки, який готовий сприяти, допомагати Зеленському. Хоча Росія говорить, що там нас немає, так, і в Луганську, і Донецьку. Ну, це ніхто не вірить, навіть Росія, здається, перестала це говорити. Вони навіть ту ж формулу Штайнмаєра підписав представник Росії. Наскільки Зеленський і ось представник Росії будуть співпрацювати, аби вирішити питання Донбасу? Ну, дивіться, по-перше, напевно, відбувається чимало розмов не самого Зеленського, а, скажімо, його підопічних, може, керівник Офісу президента своїми візаві в Росії. І це, взагалі-то, потенційно нормально, але про що вони говорять, ми не знаємо. Це перше. Друге, сама проблема, наскільки не може її вирішувати, можна оцінювати по
таких заморожених конфліктах в Абхазії, Південній Осетії, Придністров'ї, де Росія також вже десятки роками стоїть, сторчить, втручається, на словах хоче вирішити, а насправді вона не хоче вирішити, бо Донбас і Крим – це клин, яку Росія всунула, забила в незалежну Україну, і намагається цей клин зараз якось використати на свою вигоду. Цього, на жаль, наші міжнародні партнери не розуміють. Чому, Володимир, як гадаєте, чому тема Криму немає? Кажуть про Донецьк, про Луганськ, а ось Крим залишається знову... Залишається так, знову, за дужками. Да, за дужками. А це питання, знову ж таки, до президента, як до очільника дипломатії. Чому він дозволяє залишати це питання за дужками? Чому він не використовує весь свій вплив, всю свою вагу, всю свою висоту, якщо вони в нього є на міжнародній арені? Ось, для того, щоб це питання звучало також авторитетно щодо деокупації Криму, як і звучало раніше. І взагалі можна сказати, що за ці буквально кілька місяців авторитет України на міжнародній арені, на жаль, впав. І про це свідчить, наприклад, оце підписання формули Штайнмаєра, на яку нас на підписання змусила, власне, Росія і з мовчазної згоди, а може навіть із не згоди, а із підтримки Росії наших партнерів в минулому. Франція і Німеччина. Я сказав так в минулому, я сподіваюся, що вони і в майбутньому будуть нашими партнерами, але раніше вони тиснули на Росію набагато сильніше. І цей тиск був з подачі тодішньої української влади. Зараз цієї подачі немає, очевидно, тому і не тиснуть. Я би додав все ж таки, що є тут системна проблема влади. І попереднього президента Порошенка, і продовжує, на жаль, поки що президент Зеленський. У мене враження, що вони не розуміють, що це їхня і наша держава, і треба про неї дбати. Не можна забувати про питання Криму тільки тому, що Росія сказала, забудьте це питання. Що це за позиція? Ось нам, так, вже і за кордони кажуть, ось міжнародні морські сили повинні забезпечувати безпеку та порядок біля району Керченської протоки. Таку думку в ефірі Громадського висловив екс-командувач НАТО Філіп Брідлов. Насамперед, чому ми чекаємо, що українці мають впоратися із цим самостійно? У великих держав є потужні сили на морі. Взагалі, частина їхньої місії – забезпечити свободу навігації у міжнародних водах світу. Один із ваших урядовців сказав, що треба звернути увагу на те, що в Чорному морі, біля Керчі та в інших місцях постійно мають бути міжнародні морські сили. Це дійсно так. Адже ми усі зацікавлені у тому, щоб ви могли вільно пересуватися на цих водах, вести торгівлю з усім світом. І ми долучаємо до нашого ефіру Петро Гаращук, військовий представник місії України при НАТО 2008-2011 роках. Вітаємо вас, пане Петро. Вітаю вас. Вітаю. Пане Петро, як ви гадаєте, чи мають бути міжнародні морські сили в Азовському морі біля Керченської протоки? Вони можуть бути, можуть не бути, але це справа двох країн. Перш за все, України і Росії. Нам взагалі, українцям, не зрозуміло, чому Російська Федерація вільно не пропускає наші кораблі, чи то військові, чи то цивільні, до нашого українського узбережжя. Це є дуже серйозний предмет для переговорів між двома сторонами. І перш за все на найвищому рівні, на рівні наших президентів. І як би там не було, у Росії є свій верховний головнокомандувач, у України є свій верховний головнокомандувач. Два верховні головнокомандувачі мають зустрітись і мають обговорити і вирішити це питання. На рівні дипломатії, на рівні зараз немає послів, ви знаєте, у російського посла в Україні і нашого посла в Російській Федерації, але на рівні дипломатичних відомств це питання не вирішити, тільки на рівні глав держав. А то, що сказав пан Брідлов, бувший верховний головнокомандувач Об'єднаних збройних сил НАТО в Європі, я з цим також можу погодитись. А чому не запросити нам офіційно
від української сторони, щоб військово-морське угрупування знаходилось біля берегів Керченської протоки, біля російської, звичайно, дотримуватись всіх угод міжнародних. Зрозуміла, пане Петро. Так. Я хотіла у вас уточнити. Я правильно зрозуміла, що мають бути прямі перемовини між країною-агресоркою, між Москвою та Києвом? Країна-агресор беззаперечно. Росія анексувала Крим. Росія проводить жорстку політику відносно України. Разом з тим, нам не треба бути країною, яка постійно знаходиться під тиском. Нам потрібно проводити активну міжнародну політику у відношенні до агресора. Перш за все, зупинити війну на Донбасі і обов'язково враховувати, що Крим є український. Нас підтримують всі держави, скажімо, майже всі держави світу. І уточнити, пане Петро, хотіла уточнити, а це прямі перемовини чи краще все ж таки через Мінські угоди? Нормандська зустріч. Мають бути, звичайно, для нас, для України кращий формат – це Мінський процес і Нормандська четвірка. Але у даному випадку ми не можемо чекати. Ми досить довго чекали. 5 років в одній розмові і більше нічого нікуди не просувалась наша політика і відносно вступу до НАТО, і відносно зупинення війни на Донбасі. Дуже дякуємо вам. Петро... Треба напряму вести переговори з керівником країни-агресора. Зрозуміло. Дякуємо. Петро Гаращук, військовий представник місії України при НАТО 2008-2011 роках. Був з нами на зв'язку. Чи погоджуєтеся ви з його думкою? Абсолютно ні. Немає жодного смислу говорити напряму з Путіним, напряму з його представниками. Тільки через міжнародний тиск і самі дії України ми можемо надіятися на якийсь результат колись-то. Тиск і це все, і силу, це все, що розуміє КГБіст Путін. Ніякі дипломатичні розмови, це все дурниця. Пане Володимире. Погоджуюсь дійсно з таким потужним агресором, як Росія, яка володіє ядерною зброєю, і там у них авторитарний режим, то і виходячи з того, що ми є об'єктом агресії, то краще заручитися підтримкою наших західних партнерів і всім гуртом говорити з цією державою-агресоркою. По Азовському морі, по Керченському протоку, там є проблема в тому, що у 2003 році підписано договір, яким зафіксовано це Азовське море як внутрішнє море двох країн, і все. І хіба що можна якось залучити міжнародних юристів потужних і якось скасувати цей договір через міжнародні суди, міжнародні якісь юридичні компанії, інституції. Потім це можна десь винести, оскаржити на ООН, на Організацію Об'єднаних Націй, оцей договір. Але перспективи я не знаю, які там скасування цього договору, для того, щоб відійти від цієї трактування Азовського моря як внутрішніх вод двох країн, внутрішнього моря двох країн, а прийти, повернути його в площину міжнародних вод. Тоді туди можна запрошувати і іноземні кораблі третіх країн, наприклад, натівські кораблі в Азовське море, в Керченську протоку. Проблема в тому, що ще ж Росія окупувала і Крим, і тепер вона вважає, що то їхні води взагалі все. Володимир Манько, політичний експерт, був з нами, і Іван Лозовий, голова правління «Рух боротьби з корупцією». Дякуємо, що були з нами. А ефір телеканалу АТR продовжить «Заман», і ми з вами зустрінемося в цій студії через 20 хвилин. Не перемикайтесь, будьте з нами. Нові призначення. Рябошапко призначив